Добрий вечір. Про головні події дня дивіться у фактах. У нас про все найважливіше. 9,5 тисяч хворих на ковід за добу. Україна побила черговий коронавірусний рекорд – 199 смертей. Та є й позитивні цифри. 7,5 тисяч пацієнтів одужали. Найгірша ситуація у Києві та області, а також на Харківщині, Одещині, Львівщині та Хмельниччині. Хроніки пандемії – далі. Столиця за добу лідирує за кількістю інфікованих коронавірусом – 856 нових випадків. І це найбільша кількість хворих з початку пандемії. Міський голова Віталій Кличко поновив брифінги, присвячені боротьбі з ковідом, оскільки отримав негативний тест на коронавірус. У Києві нарощують кількість тестів та посилять контроль за дотриманням карантинних обмежень у громадському транспорті. Із власного досвіду можу сказати, що коронавірус – хвороба підступна і виснажлива. Найбільше випадків інфікування, за висновками фахівців, відбувається саме в громадському транспорті. І я прошу всіх не нехтувати правилами і дотримуватись їх. Харківщина б'є рекорди за зростанням кількості хворих. Тут 850 випадків. Лікарні перевантажені, а лабораторії не встигають обробляти тести на коронавірус. В лабцентрі накопичилося понад 9 тисяч біоматеріалів. Частину з них відправляли до інших областей, але там державні лабораторії також перевантажені. На стаціонарі лікується понад 2 тисячі людей. Це важкі або пацієнти з перебігом хвороби середньої тяжкості. Всім потрібен кисень. Міська влада попросила в уряду 109 мільйонів гривень на облаштування кисневих точок. Ми розраховуємо за ті кошти закупити як кисневі концентратори, також закупити ємкості, яких сьогодні критично не вистачає для наших лікувальних закладів. І ви були свідками, коли ці системи кисневого постачання дуже часто замерзають. Воно пов'язано з тим, що обладнання працює над свої проектні потужності. Миколаїв у червоній епідзоні, однак на всю область тут лише 3 ПЛР-апарати у державній лабораторії МОЗ і один у приватній. Все, що вони можуть, це до 200 проб зробити за зміну. Тому що це дуже важко і працювати в ламінарному боксі, і в засобах індивідуального захисту. А у Бердянську Запорізької області вже нема чим брати ПЛР-тести. У лабораторіях скінчилися аплікатори та пробірки. Адміністрація медичного об'єднання активно шукає постачальника та сподівається усунути негаразди вже цього тижня. А поки, аби виписати пацієнта додому, обходяться ІФА-тестування. Є небольшая проблема. Проблема в наличі в Україні цих розходних матеріалів для забору ПЦР-аналізу. Медики чекають від уряду не порожніх обіцянок, а швидких і злагоджених дій та належного фінансування лікарень. Інакше наступ коронавірусу перетвориться на справжню катастрофу. Тетяна Анкудінова, Факти, ICTV. Повертатися до жорсткого карантину з зупинкою транспорту, закриттям шкіл і магазинів уряд поки не планує. Але якщо ситуація погіршиться, то такий варіант можливий, визнав прем'єр Денис Шмигаль. Дуже багато країн в Європі та світі зачиняються на повторний жорсткий локдаун. Ми зараз не збираємося йти цим шляхом та вводити локдаун цілої країни. Але якщо ми побачимо подальше погіршення ситуації, то це фактично змусить уряд вдатись до більш жорстких обмежень. Поки що можуть обмежитися так званим карантином вихідного дня. Але це рішення ще не ухвалено. Натомість прем'єр вимагає від областей знайти 25 тисяч додаткових ліжок для хворих на ковід. Чому цього не робили раніше, в уряді не пояснюють. Але тепер, коли цифри вражають, обіцяють задіяти спорткомплекси, виставкові центри та інші приміщення, що мають ремонти та опалення. Однак де наберуть стільки підготовлених медиків і потрібного обладнання – теж питання без відповіді. Хоча, за словами Дениса Шмигаля, уряд вже виділив 600 мільйонів на кисень та мільярд на закупівлю 2 мільйонів швидких тестів, що показують результат за лічені хвилини. А от народні обранці розкритикували уряд за неналежну протидію коронавірусу та непідтримку економіки у кризовий час. Кажуть, Кабмін Шмигаля не має чіткої стратегії, як країна житиме під час другої хвилі пандемії. У фракції «Голос» вже підготували постанову, якою хочуть зобов'язати уряд підтримати громадян і бізнес перед запровадженням жорсткого карантину. У нас є великий ризик того, що вже найближчими днями уряд зробить нам черговий сюрприз. Веде жорсткий карантин. Знову зупинить економіку. Якщо вони це зроблять, як в Європі, то нас чекає колапс, нас чекає масові протести. І нас чекає фактично те, що наші громадяни будуть ігнорувати заходи безпеки.
Минулий тиждень став рекордним за кількістю нових випадків коронавірусу у світі. ВООЗ зафіксувала понад 3 мільйони 300 тисяч заражень. Найбільше у Європі, у сусідній Польщі. Уряд сьогодні оголосив там нові обмеження. Вони почнуть діяти у суботу і триватимуть до кінця листопада. За добу в країні 24,5 тисячі випадків недуги. Закриють установи культури, більшість магазинів, окрім продуктових, аптек та пунктів обслуговування. Комендантську годину вночі повернула Угорщина. Тут майже 4 тисячі нових випадків ковіду за добу. Італія відзавтра також забороняє пересуватися вночі, зачиняє розважальні заклади. За минулу добу в країні понад 28 тисяч випадків. У Франції понад 36 тисяч заражень за добу. За дотриманням карантину ретельно слідкують. Дороги патрулює поліція, аби виявити тих, хто без причини від'їхав від дому більш ніж на 1 кілометр. Усього в світі заразилися коронавірусом майже 48 мільйонів людей. У Сполучених Штатах Америки триває підрахунок голосів на виборах президента. Розрив між суперниками мінімальний, тож важливий кожен бюлетень. Нагадаю, система підрахунку голосів та обрання переможця виборів в Америці зовсім не схожа на нашу систему. Як підбивають підсумки голосування і що про попередні результати думають самі кандидати, у спеціальному репортажі з Вашингтона розповість Наталя Луценко. Переможець ще не визначений на історичних американських виборах президента. Підрахунок голосів затягується, адже кожен із кандидатів ще не набрав потрібних для перемоги 270 голосів виборників. І залишилося ще 6 американських штатів, які визначають долю країни і світу. Байден поки перемагає у Вісконсині та Неваді, Трамп у Північній Кароліні, Джорджії та Пенсильванії. І наймовірніше, переможця виборів визначить штат Мічиган. Нині розриви між кандидатами кілька десятих відсотка. Цей регіон висуває 16 виборників. У Байдена, за попередніми даними, наразі 224 голоси, тоді як у Трампа 213. Першим свою реакцію на перебіг підрахунку висловив Байден. Він відзначив, що цей процес може затягнутися. Натомість він уже налаштував себе та свою команду на перемогу. Добрий вечір. Ваше терпіння гідне похвали. Ми знали, що це буде довго, але ми в порядку. Я тут, щоб повідомити, ми впевнені, що ми на шляху до перемоги на цих виборах. Ми знаємо це завдяки безпрецедентному достроковому голосуванню поштою. І вибори не закінчаться, поки кожен голос не буде врахований. Трамп також виступив зі зверненням до нації. Запевнив, що переміг і звинуватив демократів у тому, що вони намагалися вкрасти вибори. Раніше він написав про це на своїй сторінці у Твіттері, однак мережа позначила цей допис як той, що може вести людей в оману. Це шахрайство стосовно американської громадськості. Це ганьба для нашої країни. Ми готові перемагати на цих виборах. Відверто кажучи, ми вже перемогли на цих виборах. Мільйони людей проголосували за нас сьогодні. І дуже жаль, що група людей намагається позбавити громадянських прав цих виборців. Ми цього не залишимо. Ніч у Сполучених Штатах пройшла переважно спокійно. Однак біля Білого дому у Вашингтоні були сутички між прихильниками Трампа та Байдена. Учасники Black Lives Matter атакували праворадикалів. У 4 з них – ножові поранення. Слідкували за підрахунком вночі і в Нью-Йорку увесь Таймс-сквер. Суперечки між республіканцями та демократами виникали, утім, без фізичної агресії. Тож, коли американці дізнаються ім'я президента, у цьому і полягає головна інтрига. Зазвичай це відбувається вранці після виборів, але не цього разу. Вся заминка у голосах поштою. Прогнозують, остаточних результатів виборів доведеться чекати довше через збільшення числа бюлетенів. Адже понад 100 мільйонів американців проголосували достроково і більше половини з цього числа – поштою. І хоча підрахунок голосів ще триває, однак Дональд Трамп вже проголосив свою перемогу. Потім він закликав усіх припинити підрахунок голосів колегії виборників. А потім заявив, що має намір звернутися до Верховного суду. І тут вже не надто хороші новини для Джо Байдена. Адже, як відомо, у Верховному суді нині двократна перевага прихильників республіканців – 6-3 демократів. І тому Дональд Трамп має усі шанси, якщо не виграти електоральні перегони, то судові розбирання. Із Вашингтона Наталя Луценко та Максим Костенко. Факти ICTV. Віталій Марків вільний, прилетів до України. Його урочисто зустріли на аеродромі. Звісно, емоції самому звільненому українському військовому. І тим, хто його зустрічав, було важко стримати. Більше 3 років Віталія тримали за ґратами в Італії за підозрою вбивства італійського фотокореспондента. Але правда перемогла, і наш нацгвардієць вільний.
Зустрічати 31-річного нацгвардійця Віталія Марківа як справжнього героя України, окрім побратимів, друзів та родичів, приїхали до сотні журналістів. Кілька хвилин очікування і літак з'являється на злітній смузі. Чітко і по-військовому займає місце біля почесної варти, і ще за хвилину з'являється звільнений з італійської тюрми Віталій з національним прапором. Перша зустріч на рідній землі з дружиною, яку він обійняв лише через 3 роки розлуки. За словами Віталія, всі ці роки він боровся з брехнею та російською пропагандою і врешті поборов. Я собі дав обіцянку – вистояти, вистояти до кінця. Не тільки заради себе, а й заради всіх тих героїв, які віддали своє життя, які борються по сьогоднішній день за суверенність та незалежність нашої країни. Справедливість є, правда існує, і вона завжди перемагає. Учора пізно ввечері апеляційний суд Мілана повністю зняв звинувачення і виніс виправдовувальний вирок у справі проти українського нацгвардійця. Безумовно, сторона звинувачення, як ми думаємо, вона буде подавати скаргу в касаційний суд. Але спочатку 90 днів треба дочекатися рішення вже до цієї резолютивної частини. У червні 2017 року Віталії затримали Віталія Марківа за підозрою у причетності до загибелі італійського фоторепортера Андреа Рокеллі у Слов'янську у травні 2014-го. А вже минулого року суд Італії засудив його до 24 років ув'язнення. Сам Марків свою вину заперечував і наполягав на тому, що жодного стосунку до загибелі італійця він не мав. Протягом 3 років українські захисники, омбудсмен і керівник МВС Арсен Аваков переймалися долею нацгвардійця. Прилітали на кожне судове засідання. Ми сподіваємося, що це рішення буде, виправдальний вирок буде. Сподіваємось, що Віталій сьогодні зможе полетіти додому. Як би то не було, Україна свого солдата не лишить. Цей позов не проти солдата України, це позов проти України. Щоб відстояти українського військового, вітчизняні фахівці зібрали і надали суду чимало доказів невинуватості Віталія. МВС за допомогою експертів опитали майже 70 осіб, 20 з яких безпосередньо свідки загибелі журналістів. Провели 7 слідчих експериментів, а також 11 судових експертиз і врешті довели, що Віталій Марків невинний. Під час трагедії він знаходився майже за 2 кілометри від місця обстрілу і мав при собі лише стрілецьку зброю. Просто він став жертвою кремлівської пропаганди. Величезна перемога для України, держава, яка показала, що вона захищає своїх солдат будь-де. І це величезне буде натхнення для всіх українців. За словами Віталія Марківа, перше, що він зробить, це проведе час із дружиною. А потім обов'язково повернеться до лав Нацгвардії, щоб і надалі захищати Україну. Сергій Сілін, Юрій Долгоручко, Факти, ICTV. Одразу після прибуття на батьківщину Віталій Марків поїхав на зустріч з президентом України. Володимир Зеленський поцікавився самопочуттям нацгвардійця та подробицями перебування у в'язниці. Глава держави вважає, що повне виправдання і звільнення українця – це спільна перемога і, перш за все, перемога України на міжнародному рівні. Віталій подякував за підтримку і запевнив, що дуже задоволений рішенням апеляційного суду Мілана. Каже, в ув'язненні він багато писав і читав, а особливо вивчав історію України. До слова, Марків є студентом Національного академії внутрішніх справ. Минулої доби на Донбасі збройні формування Російської Федерації 6 разів порушили режим тиші. Один наш боєць дістав осколкове поранення. Це сталося біля Новолуганського. Окупанти вдарили з автоматичного гранатомета. Тим часом у штабі ООС відзвітували щодо безпекової ситуації у зоні проведення бойових дій. Днями минуло 100 днів, відколи почав діяти режим всеосяжного перемир'я. За цей час терористи 41 раз застосовували безпілотники. Більшість з них несли озброєння. Внаслідок провокаційних дій противника 3 наших армійців загинули, ще 11 поранені. Окрім того, військові готуються до чергового розведення військ. Вже погодили ділянки, а от конкретних термінів поки не називають. Спеціальний репортаж Костянтина Мельникова. Минуло 100 днів перемир'я. Це рекорд за усі роки війни на Донбасі. І хоч через постійні провокації російських окупаційних військ назвати тишу всеохопною не можна, все ж поранених і загиблих за понад 3 місяці – одиниці. Найменше порівняно з попередніми роками. І це головне досягнення, каже керівництво об'єднаних сил. Але тиша дратує окупанта. Він постійно її порушує. У штабі звітують, за цей час зафіксували щонайменше 41 випадок роботи ворожих безпілотників. І понад половина з них були обладнані бойовими гранатами.
Російські окупаційні війська продовжують спроби застосування безпілотних літальних апаратів, авіаційних комплексів та радіоелектронної боротьби російського виробництва. Перемир'я принесло і втрати для українського війська. Троє армійців загинули, ще 11 дістали поранення. На різних ділянках фронту бійці продовжують виявляти розтяжки з вибухівкою, які встановлюють диверсійно-розвідувальні групи противника. А це означає, що навіть без прицільних атак з важкого озброєння кількість втрат може рости. Дуже багато мінних полей, вони викладені і особовий склад, на жаль, підривається на цих мінних полях. Тим часом наші військові переважно дотримуються тиші. Відкривати вогонь у відповідь зараз не можна. Хіба противник вже геть нахабніє? Дозвіл дати противнику відсіч на днях отримали морські піхотинці. Тоді ворог впродовж 2 годин обстрілював їх позиції. Відповідь був адекватний, нормальний. Розрішили, успокоїли одразу вже в 2 хвилини. Бійці констатують, кількість обстрілів щодня помітно збільшується, тож готуються до активної фази війни. Вони укріпились. Зараз починають укріпились, мабуть, БК накопили і починають пострілювати. Все в них закінчилось перемир'я, не знаю. Про те, що дотримуватися тиші окупанти не збираються, свідчить інформація, яку поширюють сепаратистські ЗМІ. Днями, прикриваючись начебто даними своєї розвідки, що ЗСУ готують диверсію, оголосили про проведення військових зборів. В период с 10 по 14 ноября в республике вновь пройдет тренировка, которая будет носить межреспубликанский характер. До слова, саме 10 листопада українська сторона анонсувала початок роботи 2 КПВВ – у Щасті та Золотому. А ще готуються до чергового відведення військ, про що домовились під час останнього засідання тристоронньої контактної групи. Навіть оприлюднили 4 населені пункти, де це, ймовірно, вже зовсім скоро може статися – Григорівка, Слов'яно-Сербськ, Петрівка та Нижнє Тепле. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV. Басейн на 3 доріжки на даху, багатоповерхівки. Ні, це не забаганка багатіїв. Це дах звичайного багатоквартирного будинку в столиці. А вода там зібралася після дощу. Мешканці звертались до комунальників, але від них жодної допомоги. Довелося втрутитись нашій Наталі Жуковській. Герою Дніпра 36. Ось такий от басейн для любителів іскупатися. Вихідні для Олександра були неспокійними. Від ранку неділі чоловік шукав, хто б допоміг подолати наслідки потопу. Та куди не звертався – безрезультатно. Диспетчерська сказала, що аварійка у нас, оказується, в дощ не працює, ніхто не приїде. В ЖЕКі кровельщик буде тільки в понеділок. Лише після оприлюднення у соцмережі басейну з 3 доріжками аварійка таки приїхала. Та допомогти не змогли, бо насосу не мали. Пізніше воду відкачував ЖЕК. Та згодом повернулася й аварійка, але не заради роботи. От прийшли, розмотали, сфоткались і вийшли. Це називається аварійка. Води було настільки багато, що затопило технічний поверх і квартиру Олександра. Дощ іде в квартирі. Труби комунальники почали перевіряти лише наступного дня. Ось так нині виглядає дах цього будинку. Більшість води відкачали, але, як бачите, тут досі мокро. Воду звідси забрати не можуть через забиті зливостоки. Так ось, зніміть, от бачите, от, бутилки, пластик, все, що завгодно. Таким непотребом вщент забиті труби, каже Михайло. Пробити їх намагається 10-метровим дротом. Працюють помало, аби вода не прорвала. От подарунок. О, так вся труба. Поки комунальники працюють, Олександр показує збитки. Починають з загального коридору. Біжало тепло, от ще не висохло до кінця. У квартирі пожовкла від води стеля, потріскані багети та відклеєні шпалери. Цей весь кут був до підлоги мокрий. Ремонт зроблений не так давно. І по дверях текло. Коли проснулося, там, де плитка лежить, все було залито водою. Постраждала й електрика. Ну, видно, що там теж позатікало, видно, десь достало до проводки освітлення. Чоловік каже, до ЖЕКу, який обслуговує будинок, зверталися не раз і задовго до потопу, та реакції нуль. У керуючій компанії, які підпорядковуються ЖЕК, виправдовуються, таких проблемних будинків сотні, ремонтують по черзі. А мешканцям постраждалих квартир радять звернутися за відшкодуванням збитків. На протязі там 3 діб виходять комісійно представники керуючої компанії, складають акт про залиття. Після цього ми його складаємо кошторис і виходимо на суму
відшкодування. І далі вже шляхи вирішення питання відшкодування вирішуються вже з власниками квартир. Вирішити питання і ремонту покрівлі, і самого під'їзду могло би створення ОСББ, бо тоді б мешканці самі розпоряджалися грошима, які щомісяця сплачують за комуналку. Та поки, кажуть, не на часі, бо порахували, через малу кількість квартир, а їх до сотні, це економічно недоцільно. Тож мешканці останніх поверхів з острахом чекають нових дощів і нових потопів. Наталія Жуковська та Артур Турович, Факти ICTV. У Харкові втретє мером обрали Геннадія Кернеса. Територіальна виборча комісія міста підрахувала всі 100% бюлетенів. Кернес набрав 60,3% голосів. При цьому сам він досі у німецькій клініці, після того, як заразився коронавірусом. Вчора у Харківській міськраді повідомили, Геннадій Кернес живий і помирати не збирається. Так там відреагували на чутки, що ширилися мережами про стан його здоров'я, а повернеться до міста, щойно повністю одужає. На Харківщині капусту селян поїли верблюди. Парнокопитні частенько пасуться на городах і псують врожаї господарів. Куди тільки місцеві не скаржились, приїздив навіть голова району. Все, кажуть, марно, його нелюдський гнів не лякає, ні штрафи. А домашній зоопарк тільки збільшується. Звичайне українське село без доріжжя, кукурікає півень, по зоряній ріллі гуляє верблюд. Де-інде селяни ще лишили капусту, горбатий безсоромно над'їдає один качан і прямує до іншого. Смотри, хто тут ходить. Хто тут у нас ходить? Ось такі звірі у нас ходять. Для дачників та гостей Слобожанського, це село за кількадесят кілометрів від Харкова, верблюди в селі – дивовижа. Куди бігиш? Я ще доганю. А от пані Наталі не до сміху. Пустельні тварини в селі, каже, справжня біда. Верблюди не нажери, в неї поїли не тільки капусту. Що поїли? Арбузи, клубніку, чеснок, лук, як зелений був, що не убраний. Пожрали все, і кожен божий день. Постраждалих десятки. В городи селян повадився ходити на обід цілий зоопарк. Час від часу харчуються 30 тварин. Я в тому году у такую резала капусту, уберегли. А в этом году я порезала вот капусту, потому что ночевали возле капусты, чтобы лошади, коровы, верблюды не поели. Тварини мешкають на приватній фермі в селі Слобожанське. Власника селяни і благали, і погрожували поліцією. На виклики навіть виїжджали групи реагування. Та не спійманий на гарячому – не злодій. Три чоловіка в екіпажі виїжджають, вони реагують. Ну, ви ж також розумієте, що неможливо на гарячому це застукати, тому що тварини ж вони уходять. Тільки цьогоріч фермеру виписали два штрафи, але він нічого не платить. І тепер, за іронією долі, за нього штраф має заплатити сільська голова, яка сама ж з ними бореться. Він прийшов на розгляд, він відмовився підписувати адмінпротокол, звісно, ні з чим не згоден. Він чоловік безробітний, нікуди на нього ні, ну, як би, виконавчу не направиш. Фермер Артем Шевченко вважає, що селяни затіяли проти нього війну, хоча не винуватий ні він, ні його тварини. Ваші верблюди їли капусту? Ні, не мої. Верблюд проходив, дивився і можу сказати, що він там не їв. Він опускав голову до капусти, нюхав і взагалі не зрозуміло, де ця капуста і хто це. Тварин тримає для розваги, катає дітей на них по Харкову і розважає на днях народженнях. Нічого поганого в цьому не вбачає. А кому заважають тварини, той нехай і огороджується. Щоб хоч якось вберегти городину, навесні місцеві зводитимуть паркани довкола городів. А от що робити, якщо сусід надумає завести, приміром, слона, ще не придумали. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. На цьому все. Підсумок подій о 21:10. Тож до зустрічі.